Сьогодні ми програли. Думаю, що і без моїх відповідей зрозуміло, що я відчуваю. Перепрошую, гучніше? Добре. Так, взагалі це все, що я можу сказати. Я дуже засмучений цим результатом. Це матч, у якому все було зрозуміло. Ми розуміли, чого очікувати від Юнайтед. Саме це вони і робили від самого початку гри. Вони були більш агресивними. Цей матч відрізняється від попереднього. Навіть не так. Це не інший матч. Це матч, який йшов за сценарієм Юнайтед. І можу сказати, що це наша помилка. Початок матчу видався доволі диким. Ми обмінювалися моментами. Потім у Юнайтед була штанга. І після цього вони забили. А нам для того, щоб вигравати, потрібно було забивати вже 2 голи. Але, на жаль, нам не вдавалося грати саме так, як ми хотіли. Ми помилялися у вирішальні моменти. Віддавали неправильний пас тощо. Це не той матч, у якому ти створюєш гольові моменти кожні 30 секунд. В нас було дуже багато невдалих моментів у штрафному майданчику. Але маємо те, що маємо. Таке трапляється. Всі ми знаємо, як можуть виглядати матчі після такого агресивного початку. Ми могли забити, але не змогли цього зробити. Тим не менше, у першому таймі в нас були моменти, коли ми робили саме те, що потрібно. Де Бобі знаходився на потрібній позиції, і йому віддавали правильний пас. Також моменти, коли Мілі і Хендо відкривались. Після цього ми заходили у штрафний майданчик. У перерві ми підказали вінгерам, де ми хочемо бачити їх частіше. У першому таймі ми грали занадто широко. Але тим не менш ми були позитивно налаштовані. Так ми програвали один м'яч. Але все одно залишались у грі. Але потім ми пропускаємо другий. І це нам не допомогло. Атмосфера матчу була дуже особливою. Коли ми забили свій гол, який я вважаю заслуженим у цьому матчі, хоч ми забили його дуже пізно. Також були моменти й до цього, коли Де Хеа робив сейви. Так, зараз можна тільки перелічити факти. Ми програли з рахунком 2-1, тому що час матчу закінчився. І в останні декілька хвилин в нас було недостатньо моментів, щоб зрівняти рахунок. І так буває в футболі. Різні ситуації формують результат. Що ви зробили із командою? Ви дуже погано грали проти Брентфорда, а сьогодні видали сильний виступ. Що саме змінилося? Завжди, коли ви приходите до нового клубу, ви повинні адаптуватися. Вам потрібно більше дізнаватися про те місце, де ви знаходитесь. Вам потрібно інтегрувати свої ідеї. У Брентфорді був той футбол, який я не хочу бачити у виконанні своєї команди. Я хочу бачити футболістів, які борються, як на своїй позиції, так і за її межами. Гравці повинні бути хоробрими. І я думаю, що якраз сьогодні ми і побачили все це на полі. Попереду нас чекає дуже довгий шлях. І коли ви знаходитесь у процесі, завжди будуть і сумні моменти, і хайлайти, які сподобаються усім. Зараз ми тільки розпочинаємо. Те, що ми хочемо зробити, це піднятись у турнірній таблиці, піднятись вище. Нам ще багато над чим потрібно працювати. І я сподіваюся, що зараз мої футболісти розуміють, що на першому місці завжди команда і командний дух. З того, що ми бачимо, ми можемо зробити висновок, що Роналду не зможе грати у вашій команді. Я думаю, що зможе. Протягом усієї своєї кар'єри в нього виходило. Він грав із різними тренерами, у різних схемах, з різними стилями. Тож чому в нього не вийде зараз? Йому 37. Так, але як на мене, вік – це не проблема. Неважливо, молодий ти чи у віці. Головне – це добре виступати. Цього теж достатньо.